Як повідомив голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті продовжують відновлювати маршрут М06 Київ-Чоп. Так, ремонтні роботи відновили на ділянці від села Розівка до середини Холмока. Раніше тут відфрезерували зношене покриття, підсилили основу та влаштували вирівнюючий шар із крупнозернистого асфальтобетону. І менш ніж за добу на одній зі смуг руху вже встановили кілька кілометрів нового покриття. Зараз на цій ділянці підрядна організація впорядковує узбіччя, встановлює бордюри та влаштовує з'їзди. Основні етапи робіт позаду, тож водії мають можливість відчути помітну різницю, оскільки зараз на цій ділянці вже немає вибоїн, ям та бучин.